речей з історії нашого міста. Передусім, чому Моршин? До сих пір немає чіткої відповіді на те, чому наше містечко курортне називається саме Моршин. Існує кілька версій, одна з яких стверджує те, що Моршин назва походить від власника чи одного з власників Моршина, Петра Морштина, який згадується у письмових джерелах. Інші вчені стверджують, що назва Моршин походить від назви від словосполучення двох німецьких слів «мор» і «шон», що в перекладі означає «красиве болото». Справа в тому, що дійсно в часи середньовіччя територія Моршина була болотистою місцевістю. Можливо, це і є така найбільш популярна, принаймні, версія, яку найбільше люблять у Моршині чи найбільше говорять. Як же ж було насправді, ніхто не може сказати, це все домисли, адже з тих часів чітких відомостей не дійшло. Територія нашого містечка була заселена ще в часи Гліняної доби, це 10-7 тисяч років до нашої ери. Який був устрій життя, на жаль, відомостей в нас нема, принаймні до часів середньовіччя. Перша відомість про Моршин датується 2 січня 1482 року. Це був документ судовий. В суді розглядалася справа Юхнана Гвоздана, шляхтича, який судився за землі, в склад яких входило і поселення Моршин.